Завершити проект «Стіна» на українсько-російському кордоні планують до 2021 року. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час візиту до Харківської та Сумської областей. Будівництво захисного бар'єру вирішили продовжити через недостатні фінансування у минулі роки. Міністр наголосив, що з бюджету будуть виділені кошти і на нове обладнання для опорних пунктів та комплексів фото-відеофіксації. В бюджеті нинішнього року заложено развитие этого проекта поэтапно, так, чтобы после того, как мы завершаем в этом году практически Харьковскую область, переходили на дальнейшую область. Столько денег потрачено на дискредитацию этого проекта, что если бы хотя бы половина из этих денег все-таки обращена была сюда, мы бы уже, наверное, были на середине Луганской области.